Вітаю! Ви дивитеся новини громад і далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. У Полонській ОТГ продовжують освітлювати населені пункти. Так, спочатку створення громади за рахунок інфраструктурної субвенції вдалося провести капітальний ремонт вуличного освітлення у 8 селах. До прикладу, у Роговичах на це витратили понад 140 тисяч гривень, у Прислочі – майже 300, а у Сягрові – понад 85 тисяч. За рахунок субвенції соціально-економічного розвитку у Новоселиці за майже півмільйона гривень провели реконструкцію вуличного освітлення із застосуванням енергоощадних технологій. У Гречинцях це Летичівська ОТГ тягнуть водогони. Минулого року у населеному пункті на будівництво артезіанської свердловини витратили понад 700 тисяч гривень. За ці ж кошти на двох вулицях облаштували нові водопроводи, а також підвели воду до будинку старости та навчально-виховного комплексу. У перспективі вода з крану тектиме у кожній сільській хаті. У 2018 році було залучено 725 тисяч для будівництва артезіанської скважини і мережі водогону по вулиці Світанкові, ось ми з вами стоїмо, і по вулиці Центральні. В планах ще в нас є будівництво мережі водогону в подальшому. Вулиця Молодіжна, вулиця Садова. Продовжити вулиця Центральна. У Лісово-Гринівецькій ОТГ будують нову амбулаторію. Розташують її на місці старої лікарні. Тут буде житло для молодого лікаря та місце для службового авто. Його громада вже отримала, а от спеціаліста поки що шукають. Наші журналісти побували на будівництві об'єкту. Лісово-Гринівецька ОТГ матиме сучасну медустанову. Працювати будівельники тут почали наприкінці року. Роботу їх уже видно, в амбулаторії з'явився каркас. Гроші надала держава, громада докинула 10%. Проєкт коштує 6 мільйонів 800 тисяч, 10% фінансується з бюджету нашої громади. Ось. І також автомобіль придбано за поспівфінансування. Поряд із будівництвом діюча амбулаторія. Сюди звертаються і жителі навколишніх сіл. Ті, що живуть ближче до Хмельницького, мають вибір, тож можуть поїхати на прийом до спеціаліста в міську поліклініку. Із терапевтом Лісово-Гринівецької амбулаторії уже заключили договори 1400 пацієнтів. Є такі, які в районній лікарні багато зареєстровані. От Пєчиські, Ходаківці, там їм не з руки добиратися до нас. Вони зразу їдуть прямим рейсом в районну лікарню. Жінка працює лікарем в амбулаторії з 1978 року. Каже, з часом обслуговування пацієнтів змінилося на краще. Адже тепер в серйозних випадках по виклику виїжджає швидка. Раніше екстрену службу було важче викликати. Зараз добре наладили робота швидкої. То швидка виїжджає, по-любому раніше була швидка, але вона дуже рідко, а зараз добре виїжджає швидка. Теперішня медустанова знаходиться на балансі районного центру ПМСД, хоча тут зробили перекриття даху та стіни також потребують людських рук. То що буде на цих квадратних метрах після відкриття нової амбулаторії в громаді, поки не знають. Вакантною залишається і посада сімейного лікаря для майбутнього закладу. У Білогірській ОТГ також будують амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Новий медичний заклад з'явиться у селі Квітневе. Загальна вартість об'єкту становить більше 7 мільйонів гривень. Днями на потреби лікарів амбулаторії передали новий автомобіль. Амбулаторія буде знаходитися в Старостинському окрузі на території Квітневської. Там раніше не було? Там був ФАП, амбулаторії не було. Будується, була пропозиція, було закладено до районом, були подані ділянки, території, де мали будуватися амбулаторії. Як ми об'єдналися, попала територія іменно в нашому окрузі побудувати сімейного типу. На Старокостянтинівщині розвивають альтернативну енергетику. Так, у селі Писарівка будують сонячну електростанцію. Її потужність 1,8 мегаватт. На земельній ділянці площею понад 4 гектари встановлять майже 8,5 тисяч фотоелектричних модулів. Також на новому об'єкті планують створити 6 робочих місць. Вартує проект близько 50 мільйонів гривень. Це усі новини громад на сьогодні. Побачимося вже завтра, а зараз повертаємося до інформаційного випуску.